Аграрні олігархи знову намагаються залізти в кишені простих селян та середнього бізнесу. Маючи політичний вплив, вони хочуть поставити на службу собі всю галузь. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Україною прокатилася серія протестних акцій аграріїв, включаючи перекриття трас. Причина – цинічне маніпулювання парламентом з метою отримання надприбутків кількома родинами аграрних олігархів. Все почалося в грудні минулого року, коли глибокої ночі Верховна Рада проголосувала за бюджет. Разом з основним фінансовим документом країни Рада схвалила поправки до Податкового кодексу. Метою цього закону є, цитую, «забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2018 році». Але насправді саме в цьому законі лобісти закладають собі пільги коштом інших платників податків. Маючи політичний вплив на депутатів або президента, вони гарантують собі більш сприятливі умови чи то ведення бізнесу, чи то розподілу бюджетних коштів. Тобто бюджетна ніч – це момент, коли всі демони політичної корупції виходять на поверхню. Якщо за рік до цього аграрний мільярдер Юрій Косюк з нашої Ряби гарантував собі отримання 1,5 мільярда дотацій з бюджету, то зараз розгулялося аграрне лобі групи «Кернел», власниками якої є депутат Віталій Хомутиннік та колишній депутат Андрій Веревський. В бюджетну ніч до Податкового кодексу внесли поправку, якою скасували бюджетне відшкодування податку на додану вартість при експорті технічних культур – сої, ріпаку та соняшнику. Я спробую спрощено пояснити, про що йдеться. Фактично аграріїв перевели в статус кріпаків, яким політики заборонили вивозити власноруч вирощену продукцію за кордон. Адже без відшкодування ПДВ такий продаж продукції на експорт стає фінансово невигідним. Натомість привілеї отримали українські переробники сої, ріпаку та соняшнику, які зберегли компенсацію ПДВ при експорті своєї продукції. Іншими словами, цим голосуванням депутати створили преференцію для переробних заводів. Тобто нардепи та чиновники замість виробників сої, ріпаку та соняшнику вирішили, що їм робити з власним врожаєм. Зазначене рішення в бюджетну ніч порушує статтю регламенту Верховної Ради, адже поправки до другого читання можуть вноситись лише до того тексту, який прийнятий Радою в першому читанні. А в редакції першого читання не було змін до відповідного розділу Податкового кодексу. Більше того, ця поправка була провалена депутатами. Але голова податкового комітету Верховної Ради, близька соратниця президента Порошенка, ще з роботи на п'ятому каналі Ніна Южаніна перед голосуванням в цілому за податкові новації на цей рік повторно оголосила поправку про заборону відшкодування ПДВ для експортерів сої, ріпаку та соняшнику. Внаслідок цих маніпуляцій частина депутатів проголосували бездумно або на автоматі, заборонивши експорт олійних культур. В результаті лобісти поправки почали отримувати зиск вже наступного ранку після підписання бюджету. Почалося падіння закупівельних цін на олійні культури, а середні аграрні підприємства вже підраховують збитки, які складуть декілька мільярдів гривень. Ця податкова махінація, прокручена в бюджетну ніч, порушує міжнародні зобов'язання України. За генеральною угодою з тарифів і торгівлі, цитую, можливе тимчасове обмеження експорту, але тільки з метою попередження чи послаблення критичного дефіциту товарів. А в Україні повністю протилежна історія. Ми є світовим лідером з виробництва олійних культур і не лише повністю забезпечуємо потребу внутрішнього ринку, але й є країною номер один в світі по експорту олійної культури. І головним гравцем тут є компанія «Кернел», власниками якої є, повторюся, депутат Хомутиннік і колишній депутат Веревський. Тому представники середнього аграрного бізнесу, які не хочуть бути сировинним придатком олігархічних кланів, вимагають не просто відтермінувати, а повністю скасувати цю дискредитаційну норму. А тим часом інший олігарх Юрій Косюк з нашої Ряби, який нещодавно відзначився гулянкою на лижному курорті в Куршевелі, тепер перекроює під себе бюджетні дотації на цей 2018 рік. Програма називається «Державна підтримка галузі тваринництва», але умови традиційно виписали таким чином, щоб левова частка коштів була потрачена на птахівництво, зокрема на дотації для миронівського хлібопродукту Косюка.
Так, гроші будуть платити як компенсацію видатків на будівництво птахофабрик. Минулого року на програму підтримки всього тваринництва було лише 170 мільйонів гривень, а цього обсяг виріс в 24 рази – до 4 мільярдів. Оскільки найбільші видатки на птахівництво здійснює саме Миронівський хлібопродукт, то вони отримують, швидше за все, основну суму державних грошей. Фактично йдеться про розвиток власного бізнесу, але коштом бюджету та всупереч інтересам інших галузей. Так само, як в часи Януковича це робили брати Клюєви на сонячній енергетиці. Тільки тоді нинішні керівники держави називали це словосполученням «злочинна влада». А зараз не просто мовчать, а беруть участь у дерибані. Хто часткою в бізнесі, хто відкатом, а хто просто додатковими грошима на власні або політичні потреби. Зрозуміло, що українська економіка не зможе вижити, якщо буде дотувати олігархічний надприбутковий бізнес. Покращити життя простих громадян вийде тільки при запровадженні справедливого розподілу грошей платників податків, тобто наших з вами внесків до бюджету. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!